Господь з вами. І з духом твоїм. Читання Святого Євангелія від Матея. Слава тобі, Господи. Того часу Ісус сказав своїм учням: «Не кожний, хто каже мені Господи, Господи, увійде до Царства Небесного, але той, хто виконує волю мого Отця, який на небесах. Отже, кожний, хто слухає ці мої слова та виконує їх, буде подібний до чоловіка розумного, який збудував свій дім на скелі. Линув дощ, ринули ріки, здійнялися вітри і обрушились на той дім, та він не впав, бо був заснований на скелі. А кожний, хто слухає ці мої слова та не виконує їх, буде подібний до чоловіка нерозумного, який збудував свій дім на піску. І линув дощ, і ринули ріки, і здійнялися вітри, і обрушились на той дім, і він упав. І великим було падіння його». Слово Господнє! Слава тобі, Христе! Слава Ісусу Христу! Щиро вітаю вас! Усім доброго ранку! Сьогоднішнє Слово Боже, де ми далі продовжуємо нашу зустріч з нашим Господом, наша ранкова зустріч, щоб то Слово Боже надихало нас, додавало нам сенсу нашому життю. Євангеліє від Святого Матея, 7 розділ, 21 вірш. Ісус звертається до своїх учнів такими словами: «Не кожний, хто каже мені Господи, Господи, увійде до Царства Небесного, але той, хто виконує волю мого Отця, який на небесах». Чому він говорить ці слова? Бо в євреїв було таке переконання: ми вибраний народ, Бог нас вибрав. Часто вони хвалилися: а наш батько Авраам, а ми маємо великих патріархів, Яків, пророки, да, і пізніше Мойсей, наш батько патріарх. І цим вони дуже, як кажуть, хвасталися. Це їх, що ми перші, ми найкращі, ми обраний народ. І пізніше, знаєте, настільки вони були горді в своєму серці, що інша людина, хто не з вибраного народу, вони вважали, що ця людина нечиста, що з цією людиною, навіть кажуть, в одному ряду не можна стояти, руку подавати. Згадаємо ми ту притчу про доброго самарянина. Ісус в тій притчі говорив, що один чоловік, самарянин, а євреї з самарянами дуже жили, як кажуть, ставилися вороже один до одного, ішов. Ісус так вказав, таких самих, сказав так, еліта народу вибраного, самі найкращі, найпобожніші. Що там книжник, тобто законодавець, котрий навчав слова Божого, закону Божого, побачив і пройшов мимо. Пізніше йшов священик до храму, побачив, що той лежав на узбіччі, напівмертвий, напівживий, і пройшов мимо. Ісус пізніше задає таке питання, що хто? А далі йшов цей самарянин, котрий зупинився, взяв його на свої, да, на свою там тваринку, там на коника, чи на що там, на віслюка, і завіз до Господи, і сказав, заплатив свої гроші, сказав, що якщо більше витратиш, коли я буду повертатись, я ще доплачу. І це питання Христа: хто з цих людей чинив милосердя, проявив доброту? І всі слухачі, котрі слухали, ніхто не сказав, що це самарянин. Той, котрий допоміг. Той, котрий. І ось, власне, про це Христос звертає їм увагу, що не кожний, хто належить до вибраного народу, не кожний, хто там може, як кажуть, молитви там годинами звершувати, увійде до Царства Небесного.
Те ж саме можна, знаєте, віднести і до нас особисто. Зараз ми думаємо, о, я ніби, в мене все добре, все гаразд, до храму ходжу, сповідаюся, причастя приймаю. Ну, не такий вже я ж грішник, є гірший від мене. То все, моє життя вічне, царство небесне забезпечене автоматом. Був в часі в історії церкви такі моменти, такі, може, не найкращі моменти, коли от я належу до цієї церкви, значить, все. Значить, я можу, якщо я там дав щось допоміг, щось зробив, то все, я автоматом вже собі, як кажуть, купив царство Боже. А Ісус сьогодні говорить ні. Що не кожен, хто каже Господи, Господи, увійде до Царства Небесного. Що воно в увазі Христос? Господь говорить про те, що не зовнішність, не обрядовість робить мене приналежним до Царства Божого, а моя віра. Пам'ятаємо слова Христа, котрий він говорив, що вже остогидли мені ваші жертви. Не хочу ваших жертв і офір, я милосердя хочу. Ось чого Христос навчає. І тому, коли він прийшов, то народ зустрів його вороже. Ой, він не такий, як ми. Щось він починає, щось його, якась наука зовсім інша. І часто його звинувачували, що ти прийшов відкинути закон. А Ісус говорить, що ні, мої друзі. Я не прийшов відкинути, я прийшов доповнити. Я прийшов його удухотворити. Бо ви своїм життям, духовним, релігійним, зробили формалізм. Для вас важливіше, там, руки мити, різні обряди, там, глечики і так далі. А важливе є ваше серце, ваша душа, ваш цей внутрішній духовний світ. Часто Христос звинувачував тих провідників Ізраїлю, що ви робите це все на показ, а серце ваше є далеко від мене. Цей народ устами мене почитає, славить, хизується, хвалиться, а серце їхнє далеко від мене. І це може бути, дорогі брати і сестри, небезпека і для нас особисто. Що ми можемо, знаєте, легше там якісь обряди дотримуватися зовнішні, ніж вести духовне життя. І тому Христос підкреслює нам, що увійде до Царства Небесного лише той, хто виконує волю Небесного Отця. А воля Отця Небесного в чому заключається? І тут пригадаємо цю зустріч Ісуса з тим юнаком, котрий прийшов і задав питання: Господи, а що робити мені, щоб мати життя вічне? А Ісус каже: виконуй заповідь Господь. І той, щоб себе якось так виправдати і похвалитися, бо дійсно він був добрий, і з малку він дотримувався. Каже: я все це виконую з дитинства, з малих років. А Господь каже: так, добре, ти молодець, але одного тобі бракує, що твоє серце є невільним, воно є прив'язаним. Піди, продай все те, що маєш, роздай бідним, і йди за мною, і тоді отримуєш Царство Небесне. Як описують євангелисти, що цей юнак відійшов засмучений, бо тому, що був сильно прив'язаний. Ось і це може бути небезпека, що ми можемо зовнішньо звершувати якісь релігійні обряди, дотримуватися традицій, звичаїв. Це є потрібно. Це потрібно, бо це, знаєте, закон, порядок, він важливий. Але Христові найважливіше йдеться про духа. Дух віри, дух милосердя, дух правди, дух істини. Пізнайте правду, а правда визволить вас. Що треба будувати своє життя, і духовне життя на скелі, яким є Христос. Ось скеля нашого життя духовного – це має бути віра. Віра в Бога. Не лише тільки обряди, приналежність. Бо ми сьогодні бачимо велику духовну кризу. Християн багато, лише, як кажуть, тільки схрещення часто. Да? Де, хто ти такий? Там, католик. А чого ти? Бо в костьолі хрещений. А ти хто? Я православний. А чого? А я в церкві хрещений. І все. Християни тільки схрещення, кажуть, з метрики. А цього замало. Як ми розважали попередніх з вами літургія, що Бог хоче, щоб ми, власне, проявили свою віру, свою відданість. Не лише тільки ззовні,
але також і внутрішньої. Тому Господь говорить, кожен, хто слухає ці слова і виконує їх, подібний до розумного чоловіка, який збудував свій дім на скелі. Коли прийдуть різні випробування, якісь важкі моменти в житті нашому, я не втічу, я не ослабну, не захитаюся. Так як основа доброго будинку – міцний фундамент. І коли цей фундамент міцний, і господар дбав про те, що перш ніж побудувати, він доклав багато зусиль, щоб був міцний фундамент. Бо це запорука міцності цілої будівлі. Так само і життя людини, духовне життя людини. Коли є міцний фундамент, яким є віра, котру передали нам батьки, котру ми стараємося з вами її плекати, цю віру, то прийдуть якісь випробування, якісь страждання в моє життя. Я не опущу руки, не знеохочуся, не втічу, а залишуся вірним. Подивимося, апостоли, Христос 3 роки їх навчав. Навчав їм, вияснював, і вони, як Петро казав, що Господи, я на собі там рвав одежу, я за тебе життя віддам. Господь каже, да, ти віддаси життя, але перш ніж ти це зробиш, ти зрадиш мене. То я аж образився, як, Господи, ти що, ніколи в житті. І Господь, власне, про це їм говорить, що вони більш були обрядові, але мало в них було цього духа. Да, можна дотримуватися прискіпливо, кажуть, букви, як пізніше апостол Павло повчає, що буква вбиває, а дух оживляє. Формалізм, дріб'язковість часто призвело їх до зубожіння. А Господь прийшов це все відновити. Як я прагну, щоб до вас прийшов Дух Святий. Пам'ятаємо перед своїм вознесінням Господь казав ці слова. Мушу я відійти, щоб до вас прийшов Дух Святий. Власне, Дух Святий наповнює і відновлює наше духовне життя. Тому просімо, щоб ми були тими розумними людьми, розумними християнами, котрі будують своє життя, духовне життя, моральне життя, життя свого дому, родини, суспільства на Божих заповідях. Це є основа, це фундамент на Божому Слові. Не на своїх вподобаннях. Бачимо, як люди будують на своїх вподобаннях, своїх цінностях, то воно не є, воно є хитке, не тривке. А Бог – це скеля. Він – сила. Він той, котрий, яка на це слово все будував, все створював. Його слово Боже є творче і сильне. Так само і в нашому житті потрібно Господа Бога, котрий би наповнював нас, давав нам сили і відваги. І будь-які перешкоди, котрі є, були і будуть в нашому житті, ми не захитаємося. І Церква Христова протягом своєї історії показує великих людей, святих, мучеників, котрі не захиталися, котрі залишилися вірними. І цю естафету вони передали нам, що ми несли з вірою, гордо те, що я християнин, те, що я дитина Божа. Амінь.